У тридцять літ ти тільки народився, аби збагнути мертвий ти єси у мертвім світі і нема нікого, окруж, ти тільки сам і мрець єси. Хіба ще так недозволений простір живого духу кличе сама смерть, подобою життя. Це на початку, а далі вже й убійництвом. Проте природа розправляється простіше. Поплоть твоя сплюндрована до тебе, і дух тобі спотворили давно. Поневажаю індивідуальність, справіковий набуток лихоліть. Отож, прийди назад. І скільки сили простуй назад, бо тільки там життя ще до народження, і світу імітацій вповзи у кожну з вимінених шкур. Простуй назад в народження вертайся Де щастя, глупства, смороду і тьми, і там витворюй рай. Там так і треба. Людина має спати, отже й спить, белькочучи якісь слова просоня. Земля укрилась панцирем, немов стара, давно оглухла черепаха, а ти на ній, мов кузочка мала, що творить сталий світ на збіглій хвилі. Ні вроку відмолодшується смерть.